Дружні до довкілля. Поки Дніпро ще тільки збирається, у Миколаївці Петропавлівського району вже сортують сміття. Баки для роздільного збору стоять на вулицях, у школах і навіть у дитячих садочках. І придумали все це діти. Детальніше розкаже Інна Листофорова. Зелений контейнер для скла, синій – для паперу, у жовтий відправляється пластик. Ну, їх спочатку потрібно стиснути, для того, щоб вони займали менше місця. Учні школи їх ногами, але можна ще й отак ладонями. І до контейнеру – пластик. Мені розповіла моя вчителька про те, як люди спалюють сміття і від цього гинуть птахи, про те, як люди викидають пластик в океан і від цього гинуть риби, черепахи і взагалі всі морські жителі. Перейнявшись станом довкілля, Андрій і Дар'я почали просувати ідею сортування у своїй громаді. Першими їх підтримали вчителі, а потім і сільський голова дав зелене світло їхньому задуму. Школярі відвідали екотренінги, а згодом і самі почали їх проводити для одного. І розказували людям деякі поради, і також їм розказували, що давайте там скоріше сортувати сміття і допомагайте нам, підтримуйте нас. Влаштовували майстер-класи у школах, дитячих садочках та на святах, де зазвичай збирається багато народу. Спочатку мешканці думали, що ми просто як граємося, а потім вони почали сортувати, і навіть деякі мої сусіди підходили до мене і запитували, куди що треба, як сортувати. Коштом місцевого бюджету закупили кольорові баки. Тепер громада може заробляти, віддаючи сміття на переробку. Але це ще не все. Тутешні екоактивісти вважають важливо не тільки сортувати непотріб, а й не створювати новий. І запропонували альтернативу пластиковим пакетам – екоторбинки. Діти їх зробили власноруч і продавали на ярмарку. І ті гроші, що вони заробили, вони потратили не на свої конфети чи печіння, чи морожене, вони потратили на цей же самий проєкт, тільки з другої сторони. Усе зароблене віддали на облаштування місцевого пляжу. Наразі на пляжі є баки для роздільного сміття, роздягальня, туалет, волейбольна площадка, паркан, розмальований відвідувачами пляжу, нові лавки. Дякуємо всім за допомогу та підтримку. Інна Листофорова, Євген Коденцов, новини на Д1.